Вітаю вас у студії телеканалу «Орбіта». В ефірі інформаційна програма «Час новин». І далі докладно про новини понеділка, 22 червня. Мітинг реквієм, слова подяки та спогади ветеранів. У Покровську та Мирнограді вшанували пам'ять жертв Другої світової війни. Після тривалої перерви відновилися роботи з реконструкції опорної школи Гродівської громади. З 24 червня через станцію Покровськ починає курсувати регіональний потяг з сполученням Авдіївка-Дніпро. Чемпіонат з греко-римської боротьби відбувся у Добропіллі. За перші змагалися юнаки віком від 8 до 13 років. Сьогодні в Україні День скорботи і вшанування пам'яті тих, хто ціною свого життя здобував мир. 80 років тому розпочалася німецько-радянська війна. Пам'ятні заходи до цієї дати пройшли у Покровській громаді. Крім урочистих мітингів, були й адресні візити можновладців до ветеранів. Подробиці далі в сюжеті. Розпочались пам'ятні заходи у Покровську від самого ранку. На урочистий мітинг біля братської могили Василя Шибанкова та його бойових товаришів зібралися можновладці, представники громадськості та члени Ради ветеранів. Виключний героїзм радянських людей, і в тому числі українців, евакуація на схід промислових підприємств – це незаперечні факти, які допомогли нам вистояти і перемогти. І, звичайно, покладання живих квітів як символ перемоги – життя над смертю. Урочистою ходою учасники мітингу відправилися у сквер Соборний і потім до пам'ятника Москаленку. Ми чтимо пам'ять погибших, ми вважаємо нині живущих ветеранів, і ми ніколи не забудемо той подвиг, який совершили наші предки ради нашої свободної життя. На таких заходах завжди панує атмосфера єднання, адже війна не оминула жодної родини, тому і горе одне на всіх, і пам'ять спільна. У меня погиб дедушка в этой войне, был, считался до 2010 года пропавшим без вести. Также у меня бабушка была в оккупации. Мы знаем не понаслышке о том, что происходило здесь. Были очень большие бои. Після урочистостей можновладці Покровська відправилися до ветеранів війни, яким стан здоров'я не дозволяє брати участь у мітингах. Керівниця міського центру зайнятості і депутатка міської ради Тетяна Радченко завітала до Євгена Камінського. Хочеться пожелати їм здоров'я, ті роки, які їм залишились, пусть вони будуть почувати себе нормально, пусть вони будуть благополучні і здорові. Євгену Всеволодовичу 94. Початок війни застав 15-річним хлопцем. І пам'ятає усе, немов би це сталося вчора. Якраз 10-літки був 21-го числа, випускний вечір, а 22-го утром все, об'явили початок війни. Не думали, що так надовго натягнеться. День, коли почалася війна, розділив на до та після і життя найвідомішого ветерана Покровська Михайла Глобенка. 22 іюня 41-го року був третєкурсником Вінницького воєнно-піхотного училища. І ми чувствовали, що тривожна обстановка кругом. Сьогодні з подарунками до ветерана завітав заступник Покровського міського голови Костянтин Мілютін. А керівництво управління соціального захисту населення та керуюча справами виконкому Алевтина Жук навідалися до ще одного свідка подій Другої світової – Анатолія Семенюка. Будемо жити. Ми радуємося кожній зустрічі з вами. Ведемо моніторинг стану, хто в чому нуждається. І отримуємо, будемо так говорити, завдання. Ми раді, що у нас ще на сьогоднішній день 17 інвалідів Великої Отечественної війни. Загалом до пам'ятної дати 22 червня подарунки від міської влади отримають 88 жителів Покровської громади. Це учасники бойових дій, інваліди війни та діти війни з низьким матеріальним доходом. Пройшла низка заходів до Дня скорботи та вшанування пам'яті жертв війни в Україні і в Мирнограді. Зокрема, в меморіальній частині парку імені Гагаріна відбувся мітинг реквієм. Подробиці далі в сюжеті. Біля меморіалу загиблим воїнам у часи Другої світової війни ще задовго до початку заходу почали збиратися жителі Мирнограда. І багато з них сьогодні, в День скорботи та вшанування пам'яті жертв війни в Україні, прийшли зі світлинами у руках. Марія Заглядова взяла із собою фотокартку свого батька, який пройшов воєнне лихоліття від початку до кінця. Он призывался в 41-м, 45-м вернулся живой. Прошел всю Украину, Польшу. В Німеччині закончил свою войну. Пришел живий, здоровий. Слава Богу, прожили ще довгу жизнь.
І саме аби віддати шану своїм батькам, дідам та прадідам за їх подвиг та здобуту перемогу у травні 45-го, сюди прийшло багато людей. І це найменша подяка, яку наше покоління може зараз висловити полеглим в запеклих боях, зазначив Борноградський міський голова Олександр Брикалов. Наш святой долг – пам'ятати об этом подвиге, сохранять спокойствие и согласие в нашем обществе ради его развития, ради будущего украинского народа, ради будущего наших детей. Ось як усе починалося, на власні очі бачив ветеран Другої світової війни Петро Рогач. Коли до України прийшли фашистські загарбники, йому було усього лише 13 років. Як і більшість однолітків, його намагалися вивезти на роботи до Німеччини. Але йому разом із товаришем пощастило уникнути трудового полону. Німці і есесівці з собаками метрів 20-30 друг от друга стоять. І нам розрешили вийти з вагону. Ми вийшли, взяли котелок і... Я смотрю, у поїзду тентер заливають воду. Я говорю німцю, пан, васер, он, мол, ідіть. І ми тільки раз, а тут стоїть товарняк. І ми під товарняк, під товарняк. Тодішньому хлопцеві вдалося знайти з користю дорогу додому до Донецька, де він вступив до армії та мужньо відстоював свободу своєї країни. Але ця війна була однією з найкривавіших. На полях боїв полягло 27 мільйонів чоловік. І пам'ять про їх невмирущий подвиг присутні вшанували хвилиною мовчання та поклали до підніжжя меморіалу символічні червоні гвоздики. Розпочато другий етап реконструкції опорної школи Гродівської громади, що розташована в Новоекономічному. Тут вже було зроблено зовнішнє оновлення. Після цього виникла тривала перерва. І зараз будівельники почали працювати всередині. Сьогодні на об'єкті побували мої колеги Наталія Бірюкова та Ігор Очеретній. Все, що робиться сьогодні в школі – демонтаж того, що було збудовано 47 років тому. Проект був типовим для обласних центрів. І те, що в навчальному закладі вважали прийнятним та гідним для гарного облаштування навчального процесу, будівельники сьогодні вважають ускладненням їх роботи. Тяжела школа, тому що її ліпили. В своє час з чого було? От 4 куска, от 4 бокса тут, да? 4 блока, верніше. І всі вони різні, навіть рівні в них різні. Три тижні після відновлення фінансування у школі проводиться руйнування старого. Знімається все – штукатурка, вікна, двері. Проект не є досконалим. Над його втіленням працює фірма-підрядник, що відбудувала майже половину всіх опорних шкіл на Донеччині. Там, де демонтаж закінчено, роблять стіни та заливають поли. На сьогодні вже проведено багато робіт. Взагалі десь 70% ремонтні роботи опалювальної системи проведено, далі облаштування санітарних вузлів, каналізаційної системи ремонт і десь 500 квадратних метрів підлоги підготовлені для облаштування плиткою або лінолеумом. Вартість ремонтних робіт – 47 мільйонів гривень. Фінансує Державний фонд регіонального розвитку. Виділених грошей впритул. Їх треба засвоїти до 31 грудня цього року. І тут сподіваються, що їх повинно вистачити на закінчення всіх внутрішніх робіт. Этих, конечно, денег для сучасної школи, современної школи маловато. Если б чуть-чуть добавили, ну так, хоча б мільйонів 15, ми б впоралися, чесне слово. Немає чіткого розуміння про фінансування обладнання. Заявка від громади в обласний департамент освіти на устаткування є, але відповіді, скільки виділять грошей, немає. Школа буде опорною для цієї частини Гродівської громади. Планується, що тут буде вчитися 250 дітей, і навчальний заклад зможе набрати класи по всім паралелям. З 24 червня починає курсувати регіональний потяг сполучення Авдіївка-Дніпро, що прямуватиме через станції Покровськ, Межова, Просяна, Чаплине та інші. Потяг номер 825 буде відправлятися з Авдіївки о 15 годині 19 хвилин і прибуватиме на кінцеву станцію о 19:43. У зворотньому напрямку відправлення з Дніпра за 4 хвилини до 10 ранку і прибуття на кінцеву станцію о 14:23. Новий потяг курсуватиме щоденно, окрім середи. Також сполучення буде відсутнє з 27 по 31 липня через проведення сезонних ремонтних робіт на коліях. Вартість квитка від Покровська до Дніпра стартує від 123 гривень і може дещо різнитися, залежно від дня тижня.
У другій частині випуску розповімо наступне. Ремонт триває. У ДонНТУ планують до кінця липня капітально оновити третій навчальний корпус. Перший крок до музею. У Гродівській школі відкрилася кімната з історичними знахідками. Чемпіонат з греко-римської боротьби відбувся у Добропіллі. За перші змагалися юнаки віком від 8 до 13 років. У Донецькому національному технічному університеті триває активна фаза реалізації міжнародного проєкту «EduTip». Це трирічний міжнародний проєкт, що отримав фінансування в рамках програми «Підтримка ЄС переміщеним вищим навчальним закладам на сході України». Зараз продовжується ремонт третього навчального корпусу вишу. Продовжить Олена Кановець. Капітальний ремонт третього навчального корпусу Донецького національного технічного університету розпочався наприкінці 2020 року. Проводиться він в рамках проєкту «Енергоефективний цифровий університет для промоції технічних інновацій». І сьогодні підрядник розповідає про зроблене. Роботи виконані по основному договору, в принципі, всі. Осталось, в общем, внести некие изменения. Это доп. Работы, которые не совсем корректно были учтены по окнам. Это монтаж откосов, наружных откосов. В принципе, сегодня-завтра договор уже будет подписан. У січні місяці був укладений договір з підрядником на суму 3 мільйона 260 тисяч гривень. На даний момент іде приймання цих робіт. Поки що приймаємо, все у порядку. Зараз профінансовано першу чергу ремонтних робіт. По проєкту в першу чергу війшли роботи, які на даний момент не є первоначально необхідними. Ці роботи, звісно, будуть скоректировані, а роботи зі другої частини, які необхідні в першу чергу, будуть виконані як доп. Роботи. Ремонтники часу не гають і вже зробили частину додаткових робіт, зокрема пандус для маломобільних верств населення. В'їзд чомусь був пропущен, ребята його зробили вже, перила вже поставили, залишилось закупити тактильні плитки, от це от все це діло привезти в відповідь. Ну і, відповідно, окна, угли залишилися. Повне завершення ремонту фасаду третього корпусу ДонНТУ планується наприкінці липня. Тож, з початком нового навчального року виш з віковою історією буде більш зручним та комфортним для його студентів. У Гродівці відкрито музейну кімнату. Це перший крок до створення офіційного музею громади. Мої колеги побували у селищній школі, де саме і буде працювати музейна кімната. І дізнались, що прагнули цього тут ще з минулого сторіччя. А що допомогло втілити задуми у життя? Дивіться далі. Школа, яка дала Донеччині велику кількість видатних людей, осередок культурного та навіть наукового життя Гродівської громади. Серед запрошених на відкриття музейної кімнати майже всі випускники навчального закладу. І першу екскурсію музеєм проводить найбільш наполеглива її випускниця Раїса Мазоха. Ви перші відвідувачі. І запам'ятайте це для нас, і для вас. Я думаю, це теж особливий день, бо ви маєте сьогодні унікальну можливість доторкнутись до сивочолої гродівської історії. Це не просто розповідь про якісь експонати, це дослідницька праця Раїси Мазох і її колег та учнів. Далеко не кожен населений пункт може похизуватися тим, що його історія викладена так ретельно і з підтвердженням у вигляді справжніх експонатів. Історія – це є фундамент, на якому ми стоїмо і з якого ми маємо шагати вище і вище. Сотні експонатів представлені в музейній кімнаті. У самій школі їх зберігали майже 30 років. В Гродівці всі знають, кожен артефакт треба нести до школи. Раїса Мазоха знайде для нього гідне місце. А у 2005 році ми тільки відремонтували кімнату, а матеріали наче почали зберігати. І ще задовго до цього, десь у 90-х роках. Ну, Раїса Володимирівна, коли прийшла, тоді, звичайно, робота пішла скоріше, бо вона дуже-дуже закохана в цю справу. Скільки точно тут експонатів, сказати достовірно не може ніхто. Не рахували все, що було принесено в школу людьми за три десятиріччя. Але про кожен тут можуть розповісти. І в день відкриття музейного гродівського осередку тут одразу отримують дорогий подарунок. Я їздив спеціально до Пірка, до інших спеціалістів, вони підтвердили, 17-річчя місцевий матеріал
ця люлька. І я її повертаю зараз, щоб зберігалася в музеї. Петро Євгенович, дуже дякую. Створені громади займаються економікою, складають плани розвитку. І тільки Гродівка дбає про зберігання минулого. Музейна кімната – добрий приклад ставлення громадської спільноти до культурної спадщини свого краю. На Донеччині ось це така концепція розробляється – написати історію і міст Донеччини. Аби шкільна музейна кімната отримала статус справжнього музею, потрібно ще багато паперової роботи. Але для гродівців вже важливо те, що їх історія та культура систематизовані і збережені. Любителі спорту та яскравих видовищ зібралися днями у Добропільському спорткомплексі імені Арутюнова. Тут проходив чемпіонат з греко-римської боротьби. За перебігом змагань спостерігала і моя колега Яна Сергеєва. 12-річний Олег Матущак займається в секції греко-римської боротьби третій рік. На килимі з ним більш досвідчений суперник, тож після другого періоду сутички він одержує перемогу. Програш Олега не засмучує. Хлопець говорить, цей спорт робить тіло сильнішим та зміцнює характер. А невдалі поєдинки бувають у всіх. Це від спорту, де дуже важлива психологічна організація. Тобто, не плакати після кожного поєдинку, а збиратися і думати про свої помилки і отримувати техніку бою. Чемпіонат з греко-римської боротьби зібрав у спорткомплексі імені Арутюнова понад півсотні юнаків віком від 8 до 13 років. Всі вони вихованці місцевої секції. Для того, щоб подолати суперника, у греко-римській боротьбі є безліч прийомів, кажуть юні борці. Ударів тут немає, абсолютно. Здесь чисто идут броски или накаты и переводы. Можно бросить прогибом, очень, кстати, действенно. Или бедро. Основна мета сутичок – притиснути противника спиною до килима. Техніку юних спортсменів оцінюють за кількома критеріями. Можна провести боротьбу, виграти як по технічному дію, як броском на туше в опасне положення, як виходом, виталкиванням за ковер, якщо це буде постійно стабільне дійство. За підсумками змагань визначилися по три переможці в усіх 9 вагових категоріях. Чемпіонат завершив тренувальний сезон 2021. Після нього юні спортсмени відправляються на канікули, а вже у серпні знову повернуться на килим. А це була остання новина цього інформаційного випуску. Зустрінемо завтра о цій же годині. На все добре.